1930 році звичайний студент Іваненко робочого факультету при Миколаївському машинобудівельному університеті знайшов старий архів, за його словами, якогось генерала на прізвище Данилов, і передав виявлені документи у політичне управління, звідки вони вже потрапили в Державний архів Миколаївської області, де і збереглись по сьогоднішній день. Цим військовим виявився генерал-лейтенант артилерії Василь Миколаївич Данилов, уродженець Миколаєва. Герой, зразковий військовослужбовець, учасник російсько-японської та Першої світової війни. Чоловік, який повністю присвятив себе виконанню громадянського обов'язку, і життя якого в 1919 році трагічно обірвалось. Вся інформація про життя Василя Миколаєвича, яку нам вдалося знайти, отримана з його фонду особистого походження. Історія ж самого фонду загадкова. За словами директора Державного архіву Миколаївської області Лариси Левченко, документи, знайдені студентом Іваненком, невідомо яким чином опинились в будівлі робочого факультету і де вони зберігались до цього. Жодної фотографії Василя Данилова також не збереглось. Ну, інтересна його судьба тим, що, в общем-то, це судьба звичайного чоловіка. І через вот через цього чоловіка відображається життя обычных рядовых людей. Да, он, конечно, генерал, вот, но он прошел от, ну, не от рядового офицера, да, от, конечно, от курсанта до генерала. И это звание он получил за свою храбрость и за свою преданную службу Отечеству. В серці генерала Данилова до останніх його днів жила любов. Це особливо відчувалось в листах до дружини. Адже любляча людина завжди по-іншому сприймає навколишній світ і обов'язково знайде у ньому щось хороше, навіть якщо ця людина знаходиться на війні. Июня 1905 года, 9:30 вечера. Дорогая Маруся, сегодня чувствую страшную тоску. Просто на мир смотреть не хочется. Все пока плохо и отвратительно. Гибель флота ужасна. Высшее начальство? Да бог с ним. А между тем погода великолепная. Сейчас восходит луна, дует прохладный ветер. Бивак нашего корпуса раскинулся на версту и горит масса огоньков. Точно город. Слышны песни пехотных солдат. 24 января 1915 года. Морозы усилились. Сегодня 12-13 градусов. Людям очень холодно, в особенности в конских вагонах. Через час будем в Пензе. Будем шить из рогожи мешки и наполнять их соломой, а то спят прямо на полу. Ведь это еще не Сибирь, а что дальше будет? Питаюсь главным образом запасами, за которые очень вас благодарю, дорогая Маруся и Лидушка. 1918 рік. 4-й стрілковий корпус розформували, і генерал-лейтенант артилерії Василь Миколаївич Данилов звільняється в запас. Він повертається до Миколаєва, де весь цей час проживала і виховувала дітей його дружина. Вона важко хворіє. Після звільнення Данилов залишається без засобів до існування. І аби якось жити далі та лікувати дружину, він на всі свої збереження викуповує з армії автомобіль, який переобладнав для вантажних перевезень. В Україні встановлюється гетьмана Скоропадського, автомобілі Данилова конфіскують. І хоч він звертався до самого гетьмана Скоропадського з проханням повернути транспортний засіб, крім грошової виплати, йому так нічого і не повернули. А через рік, в серпні 1919 року, Василя Миколаївича розстріляли за наказом надзвичайної комісії. Місце поховання залишається невідомим.